Мої вітання, панове, слава Україні! До вашої уваги «Укравтоконтинент» – програма, яку ми створюємо для вас за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників нашої держави. Передусім закликаю вас, шановні глядачі, активніше підписуватися на наш канал і максимально поширювати це відео серед колег-перевізників. Не забувайте, лише спільними зусиллями ми здатні вивести нашу галузь на нові рубежі. А тепер до справи. Ні для кого не секрет, що головна подія для автоперевізників – це міжурядові українсько-польські перемовини, котрі щойно відбулися у Варшаві. Ключові очікування від цього тет-а-тету передусім стосувалися розблокування кордону польськими аграріями, хоча навчені попередньою впертістю страйкарів-перевізники припускали – шансів на якісь проривні домовленості було небагато. Зрештою, так воно й сталося. Схвалена двома урядами заява лише констатує, цитата, «заходи з лібералізації торгівлі повинні бути сформовані таким чином, щоб мати позитивний вплив на економіку Польщі та інших держав-членів ЄС, а також України, при цьому не дестабілізуючи їхні ринки». Міністр Сольський чесно сказав, що з блокади до свята не знімається, і робота буде продовжена. Впевнений в тому, що ця робота затягнеться до квітня, який починається вже з понеділка, і як мінімум два тури виборів, які будуть в Польщі, до місцевих рад, так чи інакше, вони вплинули на цей процес і, скоріш за все, такий не дуже гарний прогноз стосовно розблокування кордону. Тому чекаємо більш оптимістичних новин від наших посадовців. Перемовини продовжаться уже наступного тижня і передусім стосуватимуться питання транзиту нашої аграрної продукції. Саме тут компроміс поки що видається найілюзорнішим, навіть попри пропоновані суттєві поступки від України. Більшість домовленостей по Україна-Польща вже існує і є про що підписувати документ, але каменем притикання стало все ж таки транзит. Навіть у польських аграріїв різні думки з цього приводу. Саме вони не домовились, незважаючи на те, що Сольський заявив, що Україна пішла на певні поступки і готова була домовитись стосовно обмежень по транзиту. Не менш напружена робота триває і стосовно потенційної пролонгації угоди з Європейським Союзом про лібералізацію автоперевезень. На жаль, тут також маємо доволі серйозні застереження. Вони пов'язані з можливими змінами до цього документа. Поки що Європейська комісія лише узяла до розгляду пропозиції найвідвертіших супротивників подальшого функціонування так званого транспортного безвізу. Але цілком імовірно, що окремі ініціативи до тексту угоди таки буде внесено. Перша позиція має бути документ, що підтверджує порожню подачу, якщо машина їде на порожню подачу. Ми розуміємо підстави, чого так зробилось, тому що поляки кажуть про те, що наші машини заїжджають на територію Польщі і здійснюють велику кількість перевезень протягом 60 діб по Європейському Союзу, потім виїжджають з вантажем чи з вантажем на Україну. Тобто за 60 днів вони там фактично роблять перевезення внутрі Європи, що заборонено. І одна з підстав, щоб унеможливити такі перевезення, машина має заїжджати, якщо вона заїжджає порожньо, вона чітко повинна мати заявку. Загалом це не проблема для українських перевізників. Однак за відсутності якоїсь чітко прописаної форми такої заявки, немає гарантії того, що контролюючі органи, наприклад, Польщі, не будуть зумисне прискіпуватися до її власника. І це дуже важливо. Через що? Через те, що друга вимога – це при наявної великої кількості порушень угода призупиняється. Яких порушень, в якому об'єму, хто буде фіксувати це? Не менше запитань викликає і пропозиція надати право кожній з держав ЄС в односторонньому порядку обмежувати дію угоди, якщо буде доведено суттєвий вплив на її економіку та конкурентоздатність. Ну, мені здається, що це прямо прописано під Польщею. І якщо так буде підписано, то 1 липня ми вже будемо мати відповідне рішення польського уряду. Тому я вважаю, що ці три пункти, вони досить критичні для нас. Нам дорікали про те, що ця угода надала українським перевізникам необмежений доступ до ринку перевезень.
Ми намагались довести до наших колег, що вона дає нам дзеркальні можливості в застосуванні цієї угоди. І те, що наші перевізники мають якісь преференції, це перебільшення. Власне, той факт, що сьогодні польські перевізники не підтримують аграрних страйкарів, також не має особливо розхолоджувати. Схоже, що вони просто чекають остаточного рішення Європейської комісії стосовно згаданої угоди. Що ж до вітчизняних підприємців, то трішки дивує той факт, що вони досі не скористалися своїм правом подавати на страйкарів до суду за завдані простоями збитки. Відповідачами можуть бути ініціатори зібрання, бо в рамках польського законодавства ініціатори зібрання обирають голову цього зібрання, який несе повну юридичну і фінансову відповідальність. В рамках такого зібрання він є суб'єктом згідно польського законодавства. Можу сказати, що ми були трішечки, скажімо, здивовані. В деяких випадках головами цих зібрань є особи, які мають заборгованості перед державою Польщі в вигляді податків і заборгованості перед контрагентами. Зроблено ґрунтовний аналіз порушень, які відбувалися з боку організаторів страйку, з боку органів влади місцевих, які дозволили цей страйк, не заборонили вчасно. Є чіткий алгоритм, яким чином можна отримати компенсацію збитків в польських судах. І адвокати підготувалися і готові до цієї роботи, але, на жаль, поки що ні одного офіційного звернення ні від перевізників, ні від експортерів, ні імпортерів ми не маємо. Йдемо далі. Останнім часом посилилися вимоги до перевізників щодо надання протоколів контролю технічного стану автомобілів. Відповідно до чинного законодавства, а саме 39 статті Конвенції про дорожній рух, навіть наявність міжнародного сертифікату технічного огляду МСТО чи сертифікатів ЄКМТ не позбавляє перевізників необхідності оформлювати національні протоколи контролю технічного стану вантажівки. За відсутності таких документів підприємців штрафують. Зокрема, такі штрафні санкції застосовуються при проїзді території Румунії. Останнім часом були випадки. І територію Республіки Польщі. Ми на сайті Асоціації міжнародних автоперевізників розмістимо посилання на перелік лабораторій, де можна пройти відповідні перевірки і на отримання МСТО, і отримання ЄКМТ. Також посилання на Глоб сервіс центри МВС України, там, де є перелік, мапа тих організацій, які проводять національний огляд. І ще кілька важливих автотранспортних повідомлень. Розпочнемо з того, що вже з наступного понеділка, 1 квітня, змінюються правила ввезення гуманітарних вантажів. Починаючи із завтрашнього дня, завозити їх можна буде лише за допомогою онлайн-системи. Перехідний період, під час якого було дозволено використовувати паперові декларації, закінчується сьогодні. За словами ініціаторів змін, автоматизована система реєстрації гуманітарної допомоги робить процедуру її завезення значно прозорішою. До системи «Є-черга» додано чергову порцію оновлень. Зокрема, користувачі цього електронного сервісу від учора можуть бачити нумерацію кожного автомобіля і список тих транспортних засобів, котрі перебувають на контролі в пункті пропуску. У розділі «Завантаженість» додано можливість бачити номерний знак не лише тягача, як було досі, а й причепу автівки. Детальніше на офіційному телеграм-каналі «Асмаб». Із завтрашнього дня в Угорщині зміниться платня за користування дорогами для автобусів. Нова структура плати за проїзд складатиметься із трьох елементів – збору за інфраструктуру, збору за зовнішні витрати на викиди СО2 та збору за зовнішні витрати, пов'язані із забрудненням повітря та шумом. На цьому в мене поки що все. Сподіваюся, уже невдовзі на нову зустріч. Бувайте здорові, панове. Не забувайте підписуватися на наш канал, ставити вподобайки і поширювати це відео. Будьмо дужі і слава Україні!